топ-3 сервіси, які я використовую в роботі і з радістю за них плачу. Adobe. Я використовую підписку Creative Cloud для фотографів. В неї входить Photoshop, Lightroom, 20 гігабайтів хмарного сховища та ще якісь програми, які я не використовую. Завдяки платній підписці я отримую доступ до професійних програм для редагування на компі, в хмарі і т.д. і т.п. YouTube. YouTube є бездонним джерелом інформації для самоосвіти і підвищення професійних знань, особливо якщо маєш достатній рівень англійської. Преміум-підписка дозволяє дивитися всі відео без реклами, а також у фоновому режимі. А ще підписка дає доступ до YouTube-музики, яку я регулярно використовую для створення атмосфери на зйомках. Google Drive – хмарне сховище, яке я використовую для того, щоб віддавати готові фото.